Ось так відзначили третю річницю Революції Гідності люди, які прийшли ввечері на Майдан Незалежності в Києві. До 500 активістів намагалися продертися крізь стіну із поліцейських і запалити посеред дороги у центрі столиці вогнище. Зрозуміло, що правоохоронці намагались їм завадити, адже це порушення громадського порядку. Однак цього чомусь не міг зрозуміти ніхто із натовпу. Тому у бік поліцейських лунали нецензурні слова і образи. Натомість люди у формі вели себе, судячи із чисельних відеозаписів, доволі стримано. Відбулися сутички, коли протестуючі намагались занести велику кількість шин і підпалити їх на Майдані. Вдалося їм занести тільки дві покришки, дві ще були забрані з пам'ятника на алеї Героїв Небесної Сотні. Пізніше натовп розійшовся із Майдану. Натомість виникли сутички на прилеглих вулицях. Зокрема, поблизу метро Площа Льва Толстого розгромили відділення Сбербанку Росії. На вулиці Велика Васильківська побили вікна, кинули кілька фаєрів, вигорало один квадратний метр площі, розтрощило відділення на Площі Льва Толстого, відділення банку Сбербанку. Також там постраждалих немає безпосередньо при цих подіях, але пострадала дівчина, яка намагалась знімати все це на відео, встала на парапет підземного переходу і, не втримавшись, впала. На щастя, в неї тілесні ушкодження середньої ступені тяжкості. Наразі поліцейські встановлюють причетних до погромів. Винуватцям загрожує покарання за пошкодження чужого майна та інші хуліганські дії.